Цукровий діабет – серйозне захворювання, від якого щороку помирає понад мільйон людей. Діабет виникає, коли наш організм не може впоратися з рівнем цукру, глюкози у крові. Кров стає густою, і згодом це може призвести до інфаркту, інсульту, сліпоти, ниркової недостатності та гангрени нижніх кінцівок. Поширеність цукрового діабету зростає, однак попри серйозну загрозу, яку діабет становить для здоров'я, половина діабетиків навіть не підозрюють про свою хворобу. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке проявляється тривалим та стійким підвищенням рівня цукру в крові, вище норми. За даними ВОЗ, близько 400 мільйонів людей по всьому світі страждають на діабет. Якщо ми будемо говорити про Україну, то за останні 10 років захворюваність на цукровий діабет збільшилась майже в половину. Є два основних типів цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу – інсулінозалежний. Виникає, коли організм не виробляє достатньо інсуліну, щоб поглинати цукор зі спожитої їжі і не може перетворити його на енергію, є хронічним станом. І цукровий діабет другого типу виникає, коли організм не виробляє або не використовує інсулін повною мірою. Це найпоширеніший тип цукрового діабету. Розрізняють декілька типів цукрового діабету. Та найбільш поширені – це діабет першого типу та діабет другого типу. Діабет першого типу – це інсулінозалежний діабет. Він проявляється недостатнім виробленням інсуліну. Його лікують за допомогою інсулінотерапії. Діабет другого типу – це інсулінонезалежний діабет. Він проявляється неефективним використанням інсуліну. Пацієнти, які мають діабет другого типу, мають щоденно приймати цукорознижуючі препарати. Для лікування цукрового діабету другого типу застосовуються лікарські засоби, що здатні знижувати рівень цукру у крові, а також в окремих випадках інсулін, розповідає сімейна лікарка Марія Корнейчук. Іноді, якщо ми не можемо контролювати діабет другого типу за допомогою таких препаратів, то нам доводиться використовувати теж інсулін. Інсулін – найефективніший засіб, що знижує цукор у крові. Якщо пацієнт перебуває на інсулінотерапії, то йому доводиться дуже ретельно слідкувати за рівнем цукору в крові. Він має ставити собі ін'єкції інсуліну десь 2 або 3 рази на день. І також він має слідкувати за своїм раціоном, щоб не було гіпоглікемії. Цукор у крові може критично знизитися, коли людина перевищила дози цукрознижувальних ліків, таких як інсулін чи таблетки, або при їх взаємодії з певними іншими препаратами. Такому стану є назва – гіпоглікемія. Що таке гіпоглікемія? Це зниження рівня цукору в крові нижче, ніж 3,3 мілімолі на літр. Яка б форма цукрового діабету не була б у хворого, треба уникати продуктів харчування, в яких є високий зміст простих вуглеводів, тваринні жири та солі. В раціон діабетика повинні входити продукти з достатньою кількістю омега-кислот, клітковини, вітамінів та мікроелементів, та вже ж ніякого цукру. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.